За власним бажанням пішла до військкомату та пройшла військову службу від солдата до молодшого лейтенанта. Анастасія Шевченко-Приходьон працювала кореспонденткою Суспільного Запоріжжя та викладачкою журналістики в одному з коледжів міста. Нині ж військовослужбовиця 44-ї окремої механізованої бригади. Вирішила залишити своїх студентів заради того, аби бути корисною саме от кожного дня докладати зусиль до нашої перемоги в ЗСУ. Мені все одно було, на якій посаді я пішла до військкомату, так і, власне кажучи, тепер втілила свою мрію в реальність. Анастасія каже, в армії використовує головне вміння, яке принесла з собою журналістики – комунікацію. Тож вважає, що свою професію не змінила, лише вдягла піксельну форму. Зараз, безперечно, моя служба пов'язана саме з комунікацією, шляхом висвітлення нашої діяльності на Facebook-сторінці та на майбутньому на YouTube-каналі нашої 44-ї окремої механізованої бригади. Висвітлюємо те, як військовослужбовці облаштовують побут, як кожного дня докладають зусиль. І, власне, на мою думку, це важливо. Виконую обов'язки, можна сказати, журналіста. Його зброя – фотоапарат, а не автомат. Начальнику служби зв'язків з громадою. Батьківстю 47-ї окремої механізованої бригади Дмитру Лазуткіну 44 роки. 17 з них він присвятив улюбленій справі – журналістиці. Моя журналістська діяльність починалася з того, що я писав рецензії на книжки в книжний рев'ю, а потім вирішив, що класно буду спортивним журналістом, потрапив на Суспільне свого часу. Тоді ще це було не Суспільне, це був Перший національний. І через якийсь час мені довірили вести програму «У світі одиноборств». Дмитро каже, в журналістиці спробував себе у різних жанрах, а під час повномасштабної війни почав працювати військовим кореспондентом. Я починав свою роботу військовим кореспондентом з Києва. Це Бородянка, це Ірпінь, це Буча, це сумні історії людей. Потім мені хотілося побільше працювати з військовими. Я поїхав на Харківщину. Згодом були поїздки на Бахмут, були поїздки в різні підрозділи. І з часом я так придивився до військової роботи і подумав, чому би і ні. Військова ж історія Дмитра розпочалася на Запорізькому напрямку. У 47-й окремій механізованій бригаді він очолює службу зв'язків з громадськістю. Каже, попередній цивільний досвід дає чітке розуміння, чого саме потребують журналісти. Іноді буває небезпечно, тому що доводилося багато працювати, особливо в зоні бойових дій на Запоріжжі під час перших місяців контрнаступу. Постійно їздив до хлопців на позиції. Цікаво було. Іноді адреналін якось так кипів, іноді возив іноземних журналістів, переживаєш і за них теж, і відповідаєш за їхню безпеку. Розповідаємо історії наших героїв, бо ніхто, окрім нас, не знає їх краще, тому що треба розуміти, до кого ти везеш журналістів, ти маєш розуміти, що там цікава людина, цікава історія. Після перемоги Дмитро Лазуткін планує повернутися в журналістику. Зізнається, в майбутньому військовим себе не бачить. На відміну від своєї колеги Анастасії, яка планує присвятити своє життя військовій справі. Олена Лисенко, Маргарита Галіч, Альона Наталуха, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.